Творчі особистості, з котрими миті общення дуже інтересні і незабуваємі. Степан Шолтис, заслужений художник України, є один із них. Та й то не дивина, що сей інтелігентний, знаний чоловік є талантливим і образованим, бо він син ізвісного в нашому краї художника і священника Золтана Івановича Шолтиса, котрий в'єдно із знаними корифеями создавали школу ізобразительного іскусства на нашій подкарпатській землі. Він, будучи ще маленьким хлопчиком, з відкритим ротом слухав і наблюдав за процесом творення не лише свого нянька, а й тих ізвісних лічностей, котрі творили іскусство Закарпаття. І нам інтересно знати, які вони були. Уже змалку, будучи найменшим у сім'ї, я як хвостик, казали так, як хвостик за батьком бігає, так що тут запах фарби, уже і ту ситуацію, коли із колегами проходила робота, проходила зустріч, я був все там. Або десь погар води наляв, або десь фарбу видавив няньові на палітру, або, скажімо, щось там підніс і так далі. Ну і помаленьки вже брався за свою роботу. Хоч мушу відмітити, я вже то говорив і раніше, що дуже наближений до нас був Золтан Степанович Баконій, вони колеги з батьком були. І, знаєте, є така грань між майстром і між педагогом. Так от якщо цю грань наводити, то Золтан Степанович був дуже добрий педагог. Він не був майстром, великим художником, але був великим педагогом з великої душі. Ми знаємо його майбутнє, потім цілу плеяду виховав і так далі. І коли так спілкувалися, то Золтан Степанович на мене звернув увагу. Ну, по-перше, за те, що я Степан Золтанович, а він Золтан Степанович. Це йому дуже імпонувало. А по-друге, що каже він батько, я ті слова запевняю, дай мені цього пацана в Палац піонерів. Ну і батько каже, да, хай ходить, каже, хай ходить. Так що і так почалося наше знайомство і моє навчання, можеш так казати, можеш казати, бо то не лише якось хобі було вже навчання у образотворчому гуртку Палацу піонерів Золтана Степановича Баконія. А з одного сте дістали? Від нього я достав, знаєте, ту відповідальність, що якщо щось робиш, та думай головою. По-друге, що навчив самі технології. Потім маленько дисциплінував, знаєте, нас Баконій Золтан Степанович, бо то треба було приходити точно. То на 2 години роботи там. І не в останню чергу, знаєте, збиралися там такі самі, як і я. Я ходив у Палац піонерів із Скакандієм, Василем, із Пушкашем. То була ціла плеяда великих майстрів. Ціла плеяда того часу, так. Да. І знаєте, що люди один у другого теж навчаються. Знав, що ваш нянько був священником. Які духовні постулати ви пронесли через ушитке життя? Через ушитке життя, на це слова свого же батька є. Я пам'ятаю одне з останніх його інтерв'ю, коли я його не мав час просто підвести на телебачення, а покійний, царство небесне, Дмитро Леспух подзвонив і каже, Золтанович, пойте, ми тут робимо запис. Вони поїхали. Потім я тут запис дивився. І батько одні із останніх слів того короткого інтерв'ю сказав такі слова, я їх запам'ятав, можете перевірити мене, що якщо я свою роботою людям доніс маленько радості, сонця і тепла своїми роботами, я думав, що я не зря прожив свій вік. Це він 80 років казав. Я думаю, що це таки, знаєте, така лінія є, яка бо все-таки, знаєте, мистецтво має бути кінцево оптимістичним. І воно призвано то робити, доносити до людей красоту. Бо погано самої прийде, а от красоту донести. Навіть і хворим людям. Подивіться, що цікаво, я по клінікам ходжу, коли ми куруємо маленько реабілітаційний центр церебрального паралічу, допомагаємо, дружимо з маленькими там, які малюють, діти малюють. Там я такі роботи бачив. На вулиці Нахімова теж. Я там такий золотий головний лікар є, Олег Кириленко, ви знаєте, і спонукає то діло. Я як депутат, пам'ятаю, свій час дуже багато допомагав матеріально їм, що фарби доносили туди. Хай діти працюють, Треба було не треба їх керувати. Вони самовисловлюються через мистецтво. Знаєте, і один із другим, і то є лікувальний фактор. Степан Шолтис у 1967-му із відзнакою закінчив Київський державний художній інститут і дістав фах архітектора. У всесоюзному конкурсі дипломних робіт він став лауреатом 1-го ступеня.
З 1964 року рендишно працює у галузі монументального іскусства і живописа, а з 1972 року митець бере активну участь у регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставках, і його труд у іскусстві був визнаний. І у 1969 році він стає членом Національної спілки архітекторів України. Степан Шолтес ніде не забувать про тих ізвісних людей, котрі відкривали йому світ живописа. Можу тепер вже сміло сказати, що батько довгі роки був приватним священником у Бокшая Йосипа Йосиповича. Це історичний факт, це можна і перевірити. І вони дуже у добрих стосунках, уже і дружні, хоч Йосип Йосипович учителем батька був, але людські стосунки прекрасні були. І тим паче, що Йосип Йосипович сусід наш тут. Так що коли йшов у церкву рано, вони з мамою йшли у церкву, верталися, мамася лишали, а Йосип Йосипович зайшов ще до нас на кавичку і тут пару метрів пройшов додому. Так що ця духовність, вона маленько відчувалася, а потім наступив той знаменитий 72-й рік, коли вже батько вернувся в сан, вернувся в сан. Але нічого особливого не стало, тому що ті засновні принципи, людські принципи, вони були у нас здорові, чисті і чесні. Так що я б не казав, що батько не був фанатом, не був клерикальним фанатом, не був. І греко-католицька релігія, вона, така. Він кінчав Ужгородську семінарію, духовну семінарію, так що не можна такої казати, що він був фанатом, не був. Але загальні принципи нам воно передавалося, то, що він отримав від навчання, отримав по своєму духовному стані, воно все передавало і нашій сім'ї. То було приклад взаємовідносин батька і мами? У всьому то було відчутно. Відчутно у колі друзів, які до нас заходили. Часто задається тепер питання, бо конфронтації всякі є, але батько був дуже у добрих стосунках з усіма художниками Закарпаття, з усіма. Я пам'ятаю такі моменти, коли, дуже був такий розподіл, що от ми до того лагера, ви до того лагера себе відносите. Але коли щось порадить, той самий Гавриїл Мартинович Глюк, коли тяжкі моменти були, він прийшов з Олі, треба порадити, поговорити. Той самий Іван Михайлович Шутєв, хай тепер я згадую так його. Або була у нас така плеяда молодих художників, що кінчили у 62-му році, здається, Львівський інститут, це Попович, Лозові, Медведський, Шепа Антон Михайлович і багато інших. Дуже добрий контакт. Тим паче, що батько був потім у художньому фонді першим головним художником. Перший протримався 7 років. Після нього, я вам скажу, протримувалися всього пару місяців. Я, можуся похвалити, був останнім головним художником фонду, але мене лише то спасає, що вже туди система ся розпала, і ми так розійшлися по-мирному. Які були взаємовідносини тоді між творчими особистостями? Дуже добрі були. Ви знаєте, що тоді часті були візити до майстерень. Мушу сказати, що спочатку воно направлялося з точки зору ідеології, що бюро обкому партії нащівляло художників раз у рік, кликався візит майстерень. Але всі художники ходили за секретарями, у кожну майстерню окремо заходили. А крім того, ще самі художники збирали окремо. Було про що говорити. Ви були присутні при тих бійцях? Був присутній, але найбільше я був присутній, звісно, вже на виїздах на природу. Коли групувалися по 5-10 чоловік, ця книга маленько там говорить, пару фотографій там таких є, де групові виїзди. Ми не знали, що тоді називається воно пленерами, тому тепер вже знаємо. І там вже я був безпосередньо. Так, наприклад, такі точки були, наприклад, на Березнянщині, у журналі «Школа-інтернат». І на канікулах ми туди виходили, бо порожні були класи, гуртожитків, класи. І ми там по 8-10 чоловік спали на тих матрасиках. А знаєте, що я запам'ятав? Що там до рана 2-3 бесідували. Наприклад, я пам'ятаю, Євген Йосипович Грюнвальд був такий художник на Закарпатті, Царство Небесне. Потім з Глюком Гаврилом Тиловичем до рана розказував свою життєву історію. Це мені, такому пацанові. Можливо, тоді вже всі знали, але вже воно було. І то дуже багато мучить людей. Знав, що часто зустрічали на пленері із Бокшайом. Як він робив, як він писав картини?
Він писав граючись писав, знаєте, граючись, лише у доброму настрої. От те, що і я стараюся проповідати тільки при наявності сонця, добре освітлення. Подивіться на його роботу. У нього нема пасмурної роботи, у нього все дуже оптимістично. А барви які. Я ніколи не забуду, поїхали ми якось у Ставної. То десь був так, щоб не збрехав, 62-й або 63-й, у Ставної малювати. Весна була, квітучі дерева були. А Йосип Йосипович посеред того розлитого потока у Ставному, конкретно там проти хати Чоболя, став малювати. Я підійшов і кажу: Йосип, бачите, так у вас ви щось осінь малюєте, бо він любив ту фарби. А він каже: добре то, синку, добре то буде. І вийшла така прекрасна осіння робота. Але то була кругом весна. Але ви знаєте, то не шкодило бути творові. І цей твір його, я пам'ятаю добре, є в пресі, в книгах уся де є. Ну то була якась своєрідна трансформація. І так все добре придивити, відчуття було там весни, бо знаєте, що якщо говорити, що мистецтво то є духовна діяльність, знаєте, то, звісно, ми навіть ще не знаємо, якими флюїдами, як то все передає, але воно все передає. Потім був період у Йосипа Йосиповича, коли він їздив у Львів, знаєте. Та ми з батьком його дуже шкодували. Ну, уявіть собі, що то в такі роки вже брати, а він рюкзак, для нього був рюкзак, то головне. Він сідав на поїзд, тоді не було цих комфортабельних. Сідав, на рано був у Львові, там провів 3-4 лекції, потім другий день, а на третій день вертався назад. Ми його дуже шкодували. На одній такій подорожі, коли ззаду з батьком в машині сиділи, я сьогодні його подумав: Юшко, бачу, вам то не тяжко їздити так. І потім, скажіть, будьте добрі, а що ви там дітей учите? А знаєте, що він відповів? Піштику, і ще не знати, кого учить. Знаєте, я дуже то пам'ятаю. І так воно є. Так воно є, що коли гуртом щось робить, воно аналізується, воно контролюється маленько, знаєте, і порівнюється. І це Йосип Йосипович не ганьбився то казати. У нього метода викладання була така, що він не дуже теоретизував, а він просто став поруч із своїми учнями, та й серед нас так став. Хочеш, стань ззаду, дивися, не хочеш, не стань. Я потім звертався до нього, кажу: Юшко, скажіть, тут я Мукачський замок ми малювали або Солянську церкву, конкретні акварельки є у мене. Юшко, скажіть пару слів мені. Каже: ніч не говорю, логічно і правильно. Все, каже, я сказав тобі все, логічно і правильно. Завтра я потім доставав ті голландські акварелі, які не використовував. Дуже милий він був, дуже милий. Ну, він такий, знаєте, сімейно-центричний був. У нього 3 дітей було. Він дуже любив свою сім'ю, Йосип Йосипович, і то імпонувало, і нашій сім'ї імпонувало, знаєте, і йому імпонувало, бо він батькові довіряв. І одна з останніх нагород Йосип Йосиповича до якогось свята була орден Трудового Червоного Прапора, я це добре пам'ятаю. Ішли до нього, бо він вже тільки, він цукровку мав на старі роки і сидів, знаєте, вже не дуже ходив. І йшли до нього додому. Там Маргітня, дружина, строго оберігала його дуже, знаєте. І завдяки тому, можливо, що він мав такий хороший фонд, що міг працювати, вона йому так утворювала тут позитивну середовище, яке йому треба було. І Маргітня нікого не пущала, знаєте. Так до кого прийшли? Золтанович, просимо вас, сприяйте ж. Ну, батько каже: ходімо. І коли там батько на капурі стояв і дзвонив, тоді відкрили і так йому вручили цей орден Трудового Червоного Прапора. Він чоловік дуже скромний був. Не треба було йому ті нагороди. Може, зато їх стільки і мав. Якщо порівнювати, скажімо, його із одногодком, його з Арделієм, знаєте, Арделій ніч не мав. Ну, там, знаєте, такі часи були, ідеологічні часи. Хоча, я сподіваюся, теж віруючий чоловік, священицький син, можна було теж приписати. Але це не приписували, але мав всі нагороди, які тільки у той час може мати художник. Юшку, бачите, то не треба. Він ніколи тимся не ніколи не кічив. Він же дійсний член Академії мистецтв був, член-кореспондент Академії мистецтв СССР був. І він доставав у ті часи, знаєте, акварелі. Не тільки акварелі, і фарби. І перший пакуночок голландських акварелей, це були тюбікові акварелі, він моментально в той самий день приносив, позвонив у капуру, каже: Стьопка, ту є тобі, тому що ти то заслуговуєш, бо ти акварелю пишеш, туй ти є то. Бо він акварелю мало писав, ту є. Знаєте, я то так цінував, то для мене така була почесна, знаєте, подарунок такий. Бо на природі ми в'єднуємо, він видів, що я акварелю малюю.
І я ті шкодував акварелі малювати. Знаєте, до чого шкодував? Що вони всі висохли і стали непригодні. Я ще десь маю пару тюбиків, знаєте, я так згадую, що і моя жадність, то, знаєте, треба було малювати, а не ховати, бо то я собі подарував. І в останні роки життя, ну ясно, що чоловік потребує маленького вже і комфорту туди, знаєте, у нас машина вже була. Ми їхали на природу і сідали вони з батьком на задньому сідакові, а я вів машину, це вже починаючи так з 58-з, 59-го року. Багато історій було такі дуже цікаві, коли піпу забув раз вечір у Ставному, потім ми вночі вже доїхали до Доманиниця, він каже, піпи не є. Ну, кіт піпи не є, мусив гайда вперед запів фонариками, шукав, не знайшли. Ну, з людьми поговорили, кажемо, що завтра знайдете люди піпу тут, то я спитав, так ми прийдемо за піпу. Уже їдемо назад, сумні, що піпи немає. Я спитав, що такий вже, що буде курити піпу. Потім батька Юшко бачить, далі ж вони на ти були. Далі ж мені свій рюкзак я подивлюся, і на споді там була піпа, знаєте. Такі дуже курйозні, смішні моменти були, да. Але піпа мусила бути, знаєте. А Ірделія, яким помните? З Арделієм я не був на пленері. Один раз тільки у книзі є та фотографія, де ми йшли на Балзату, то на Раховщині, знаєте, там пішо треба було много йти. Єдине, що можу сказати, що коли ми йшли на пленери десь, то ніколи не можна було сказати, що Адальберт Михайлович іде на пленер, іде у природу. Ви слухайте, у бабочці прекрасний шприцований піджак, однокольорні брюки, елегантний до приділа. Елегантний, і він точно так елегантно і малював, і підходив до того. Я завжди був дуже елегантний чоловік був, знаєте, він собі ніколи не дозволив щось не догледіти, бо все має бути, знаєте, у соответстві і в нього не було. Бо якщо настоящий митець, то якщо думає одно, суттєво представляє одну концепцію, а у живопису робить, то моментально видко. І у Адальберта Михайловича все було в прямій пропорції, і в здоровій пропорції. Він великий митець був. Глюк як творив. Ну, по-перше, що Гаврил Мартинович був дуже великим рисувальщиком, знаєте, і дуже визначним портретистом. А то зобов'язувало, знаєте, потім він пішов на пейзажний жанр і довгі роки в пейзажі робив. І пам'ятаю, ми виходили тоді з батьками, з Глюками, з тьотю Раю. У нього козлик був такий, машина, що є там на пам'ятнику зараз. Виходили в Кам'янець, там є у нього кам'янецький період, такі жовті, оранжеві хижки, знаєте, все. Він то настільки прорисовував, що вже й не треба було стільки прорисовувати. То все було на місці, там ні одна хижиця не валила, знаєте, з точки зору перспективи і так далі. Він прорисовував. І він був дуже, як вам казати, була у нього така фраза до мене, що чи добре я це роблю, чи я сучасному позову відповім. У нього була така фраза, я це чув неодноразово. Я не забув, він потім почав маленько стилізувати у кольорі, почав великі плями робити, коли вже перейшов до пейзажного жанру. Бо був такий період, що перейшов до пейзажного жанру, не лишаючи графіку. Але пізніше він вже потім кольорові портрети, але графічні робив. І вам сказати, він все був такий, що хочу, знаєте, не втрачати, хочу йти в ногу з сучасністю, бо тоді вже і абстракціонізм все зачав при Хрущову, пам'ятаєте, оці всякі засудження, абстракціонізму і так далі, як і мистецький напрямок. Неправильно, бо чим більше то тоді заборонялося, тим більше треба було дозволити. Ні, а потім люди скажуть, глядач скаже. Бо є такий термін, знаєте, у мистецтві, що каже на одного художника, та на всіх кажуть, він має свого глядача. А це є критерій. Бо кіт нема глядача, то кому він то робить? Розумієте? Він для глядачів то робить. Ну, Антон Михайлович каже, знаєте, якщо ми вже говорили про ту елегантність, про велику культуру кольору, яку, скажімо, що мав у такому окремому аспекті от Арделія, Коцький Андрій Андрійович, Антон Михайлович Кашай, знаєте. Особливе відчуття кольору. Кольору, культура кольору. Там Антон Михайлович міг вимішувати ту фарбу 20 хвилин, але коли дві фарби були в'єдно, там була і перспектива, там був і воздух, там все було на місці, знаєте, і головне, що естетика була там, знаєте. От. І коли мені приходять, а там такий грязний фон, такі тіні некрасиві,
Юй, то не кашає. То хіба Антон Михайлович видів, перевернув бися у могилі. То не. А тоді, а почему? Це ж, розумієте, Антон Михайлович, не доказуйте мені, бо пояснити вам, що поясню, а вони на плафон сидять, їх то не цікавить, бо треба ту роботу продати чи не щось там робити. Знаєте, а то дуже болісно. Стьопка казав мені все, Стьопка казав. Один раз мене намалював навіть це руською, десь на природі було, коли падав дощ, а я провокував, Антон Михайлович, намалюйте мене. Ви знаєте, 3 штрихами це руською, я вже точно не пам'ятаю, в якому то населеному пункті були, бо ми всю область тоді об'їжджали, і було і таке, 3 штрихами мене. І ви знаєте, що я сам признав, що то я, у мене такі вуха були тоді, такі стоячі, казали, що мені на велосипеді не можна їздити, в мене вуха стоячі було, а з віком ви уляглися. От, Антон Михайлович золотенький був. Ну, і вони були великі друзі з батьком, і від це виходило то, що і в подальшому, і по сьогоднішній день я з синами підтримую великий кохання. А ви знаєте, що у мене асоціативно так. У того то було найкраще, у того то оце так говорив. Габду Василя Григорьовича, згадуємо, знаєте. У Жорнаві малювались ми, на крутому схилі, стояли там, вітер дув, та ледве так етюдники поставили, і він малював ту Стужицьку долину, знаєте. Ну, такий гарний твір, ще мені батько каже, ну йди подивися, що Лоці робить. Я пішов, ну чудо, ну таке чудо. Ні, каже Лоці, ні, тут у мене не вдалося. То не. Я кажу, Лоці, прошу тебе, лиши, ну така прекрасна робота, лиши її. Ти є холости, там, бери другий, а це лиши. Ні, прийду я через 3 минути, він шпателем все стер. Все. Ми такі всі розстроєні пішли. І він тут же на тому же холстові почав другу роботу. Пройшли десятиріччя. Я потім не пам'ятаю, як вона вийшла, та робота. От, і перебуваючи в Будапешті в одній частній колекції такій, я дивлюся, а там є та журналівська. Ну, краще написано, як та перша була. Але мені та перша це більше. Такий вимогливий був до себе. Він 5-6 разів годин був. І, знаєте, його переговорити не можна було, що то хорошо, що треба зупинити. Ні, він такий був, знаєте. Він такий був. Да, царство небесне. Великий художник був. Великий художник. Ну, сьогодні Габдо то вже поняття, видите, з його техніку виконання. Страшно інтересна техніка виконання. Він до неї вже в останні 20 років прийшов до нього, і то габдає. Степан Шолтис у 1990 році виступає засновником об'єднання професійних художників Ужгорода. Він творив не лише у архітектурі, а й у різних техніках живописа. І у 2006 році дістає почесне звання «Заслужений художник України». Полотна художника зогрівають душу позирачів у галереях і приватних колекціях України, Мадярщини, Словакії і многих стран світа. Його життєве кредо «В горах моє серце». Перебуваючи на пленері на Міжгірщині тепер, знаєте, я відчув якийсь такий позов, чи такий голос духа батьків і його колег, старих майстрів, з якими проводили в'єдно пленери на Міжгірщині. Міжгірщина – це самий прекрасний район Закарпаття з смереками, з тими гірськими річками, з того тереблю, що гучить і, знаєте, дуже заспокійливо, так би мовити, настроює чоловіка на роботу. При цьому пленері я відчув маленько такий позов, такий говір, можливо, що зверха. І кожна полянка там мені нагадує ті часи, коли ми там були, коли там виїжджали туди. От. І я це розказував своїм колегам, колеги дуже з порозумінням то віднеслися. Більше того, у нас такий круг наших колег, яким навіть це потрібно маленько знати. Бо дійсно ця прекрасна Міжгірська долина Тереблі, вона надихає на добрі твори, на здорове. Коли дощ, то там ніщо робити. І так і було, що у нас 2 дні тепер на пленері ми повністю випадали. І не треба тоді дотулятися до пензля, бо воно не буде той ефект давати, який потрібний був. Одна полянка, друга, і я згадував, так посиділи ми з колегами, кажу, от тут батько сидів, тут я сидів, тут Антон Михайлович сидів, тут мій брат купав, кажу, в тій ледяній воді вже тоді лише маленько рівень води був більший, бо бачимо, що як пересихають наші ріки, то болить наша душа за то діло, бо коли не буде води, не буде життя. От. Так що оцей, наприклад, мотив пов'язаний із Синевір Полянов теж, коли я її малював років 30-40 тому назад,
та ще й батько був при тому. Там було 5-6 хаток. Позирайте, як це забудувало, як урбаністика се розвиває. Не можу казати, що на користь природі. Не можу казати, тому що це, знаєте, урбаністика маленько вносить якусь шутучність у то все і ламле все. На то сміття говорити, то не приходиться говорити. Тепер на пленері мені вже, пам'ятаю, хто із нас задав, каже, а чому ви не видите ті пляшки, що у ріці там є у Колочаві? Та кажу, я то виджу, лише не хочу видіти на образах то діло. Ну і ще другий такий мотив є, що коли малюємо Карпати, особливо на Міжгірщині, то, знаєте, вдома, я люблю так з людьми поговорити на місці і звідався інколи, що вони приходять до мене і кажуть, можеш це подивити? Можеш. Кажу, ще може допомагати. Я так говорю, знаєте, може допомагати. Ні, ми все дивимо. А потім моє питання, скажіть, будьте добре, я добре малюю? Похоже. Дуже похоже. І коли через деякий час я приходжу додому, дивлюся на ці самі роботи, Боже, як я міг такої мати? Голі гори, голі, самі полянки. Знаєте, і я інколи мушу домальовувати ліс, тот, який винищений у Карпатах. Я себе ловлю на тому, що я докриміналася, тобто я ж покриваю цих що, злодіїв, що так безбожно вирубають ліс. От, наприклад, Тячівщина, вона не така. На Тячівщині стільки нема вирубок, як на Міжгірщині. На Міжгірщині страшно багато. На Міжгірщині типовий звук тепер, коли так тиша у горах, бррр, там піла, всяде. Знаєте, а то, значить, десятки кубометрів ліса пішли. Дуже прекрасний пленер ми тепер провели. І колектив був хороший, такий доброзичливий. Знаєте, мені ся видить, що тут доброзичливість, ту людську таку теплоту один до другого, порозуміння. І десь оця лінія від наших батьків перейшла. І тоді було, це се кликало тоді не пленерами, я се повторяв вже, перейшла. І цю доброзичливість я дуже ціную і люблю. Більше того, сприяю тому ділові, тому що вже є до мене честь, і вже мені деколи не посилають мене там у буфет уже як наймолодшого, тепер вже я найстарший, так що в мене є кого посилати, ну, але звертаються, і ви знаєте, і є у тому попит, почути, як наші старі майстри працювали, і які були людські стосунки. І за це я дуже благодарний своїм колегам, за те мені приємно з ними працювати. Згадуючи минуле, згадуючи батька, старався батько передати багато дечого мені і професійного, і людського такого. Ну, у цій хаті він прожив гарні роки, і там є меморіальна дошка, яка то засвідчує. Получилося так у житті, що ми у 3 години з моїм сином завжди сюди приходили до мами на обід. Батько все під ялицю, під велику смереку у дворі, чекав мене. Ну і пару разів так я маленько спізнювався на хвилин на 5, на 10. Батько сидів у кріслі, каже, спізнився. Кажу, няню, так знаєш, там затори на дорозі. Каже, да, але настільки менше ми часу поговоримо з тобою, настільки менше я тобі розкажу. І ви знаєте, тоді якось це відносив до того, в голові абсолютно друге було, а з часом вже просто розуміємо, що неправильно я робив, то бракувало. І мене вчив, ніколи не мсти, казав. Не мсти своїм ворогам, бо в мене в житті були такі, що страшно хотілося мстити, там виходячи із всяких таких дріб'язкових, побутових, каже, не мсти. Тому що, каже, знаєш, коли ти хочеш помстити, ти автоматично із того, кому ти хочеш, знімаєш із нього. І він вже хихікає, він вже буде помсту чекати. Він вже відповідальність, він не робить того діла. То все уляже, все стане на місце. І ви знаєте, це абсолютна правда. І тут у цьому, що я тепер говорю, я можу конкретні випадки назвати, і то точно так є. Точно помститися не слабі. Ну, то дуже дріб'язкова і така навіть не людська ознака людей. Знаєте, не... І то ви мене цій мудрості навчив. Степан Шолтис має талант дружити. Він добре розуміє душу творчих людей. А тоді удавуть йому любов старицю. Його добрий коріш Георгій Кеменяж із Сваляви присвятив йому вірш, у котрому передає істинний характер Степана Шолтиса. Його у горах серце, кажуть люди, у горах тих, де народився, жив, у горах тих, що бачать їх усюди на витворах, що майстер наробив, у горах тих, що манять ще і досі, обійми розкривають, кличуть, звуть, у горах, де верхи зеленокосі небесних храмів гойдають могуть. Не раз глядів порання світанкове, як сонечко торкалося долин і ніжились промінням бурштиновим
вершки зелених сонних ще ялин. І мріялось, хотілося творити. Брав олівець, брав пензля, малював. Нелегко цю науку підкорити, але слабинкам волю не давав.